18-та окрема бригада армійської авіації була створена в лютому 2015 року у зв'язку з тоді вже тривалою на той час російською агресією на сході України. Насправді ж, днем народження частини вважають 1 жовтня, коли на Полтавському летовищі з'явився перший гелікоптер Мі-8. Бригада стала четвертим підрозділом армійської авіації у складі сухопутних військ України. На Полтавське летовище зібрали як особовий склад з багатьох регіонів країни, так і гелікоптери виробництва ще Радянського Союзу – Мі-8, Мі-24 та Мі-2. На бойових машинах встановлені сучасні засоби від переносних зенітно-ракетних комплексів, призначених для ураження вертольотів і літаків противника, що низько летять, засоби відстрілу теплових пасток та спеціальні розсіюючі екрани на двигунах у Мі-24, які зменшують теплову помітність бортів. Також на Мі-24 підвищені керовані протитанкові ракети «Штурм-В», які застосовувались в зоні АТО для знищення бронетехніки ворога. Більшість особового складу – учасники бойових дій, які виконують типові завдання для армійської авіації, і зараз бійці постійно перебувають в зоні операції об'єднаних сил. Брали участь в операції визволення Слов'янська, Краматорська, Донецької операції 26 мая, десантування туди десанту. Також в рейдових діях десантних військ по захисту кордону України. Ну, потім в Луганській області, Луганський аеропорт. Льотчики щодня вдосконалюють льотну майстерність, проводять десантування із парашутом з різних висот, готуються до виконання як цивільних, так і військових завдань, як вдень, так і вночі, при будь-яких метеоумовах. Основні завдання льотного завдання нашої частини в силах спецоперації в Донецькій і Луганській областях – це на даний час вивезення поранених з зони бойових дій, а також забезпечення маневру військ, перевезення особового складу і чергування в системі протиповітряної оборони. Кращих бойових льотчиків частини на плацу цього дня нагородили грамотами облдержадміністрації. А їх колеги в повітрі продемонстрували льотні навички десантування з використанням системи канат і евакуацію поранених за допомогою гвинтокрилів з обмежених майданчиків. Сергій Блаватський, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».